Тарасу, і тепер пан Станіслав Миколенко. Я теж тоді стану до карти. Давайте, да, вже камера настроєна. Ось, значить, ми будемо, я теж хочу додати до того, що сказав Тарас. Мені дуже сподобалось його речі, що треба мати щось таке середнє, так, і ти яким своїм шляхом, не підбираючи гристи. Так що стосується того взагалі Європи, європейського вибору. Чи є оте те, що сьогодні всі казали, те Європою? Звичайно, ми, коли думаємо про Європу, це система цінностей. Да? Що взагалі було європейськими цінностями? По-перше, це християнство, мабуть, так? По-друге, це частна, ну, приватна власність, яка є понад усе. По-друге, це демократія і повага для людини, да? Що вийшло із європейського абсолютизму, через революції, скристалізувалося, і ці цінності сьогодні для нас існують. Проблема, наскільки ці цінності сьогодні живучі, наскільки ми їх можемо взяти. Тут є ще одна проблема. А взагалі, що, чи Європа сьогодні ще існує? І який завтрашній шлях Європи? Чи є вже закат Європи? І чи ми прийшли вже на розбір шапок, входячи в цю Європу? Ну, дуже цікаві речі. Ніхто не сказав про ще одну кризу європейську, яка давно була закладена. Це криза духовна. Бо європейська культура сьогодні зациклена на чому? На зароблені гроші. І як тільки оця криза пішла не платежів, да, криза, і оця вся молодь, яка звикла мати трьохповерховий будинок, тільки закінчив інститут, машину, все інше, опинилася, що треба, цього вже нема. Все. Тобто їх сьогодні проблеми, це проблеми, які ми сьогодні все одно повинні сказати, нам би ваші проблеми. У нас проблеми трошечки інакші, зовсім інакші проблеми. Те, що стосується Європи завтра і наших сьогодні. Наприклад, коли взяти вже про Індію тут казали, да, про її якісь економічні чуди. Так ось, індійці, теж як і китайці, це дуже бідна нація. Але коли починається статистика перевіряти, опитувати громадян Європи, Сполучених Штатів, індусів, по поводу, чи вважають вони своє життя щасливим, 60-70% індійців кажуть, ми щасливі. В Європі страшний рівень самогубств. Тому що людина втратила роботу, втратила Тойоту, пішла повісила. Все. Вона в житті більше ніж цінності немає. А індуси все хорошо. У них немає такої, майже немає ніякого процесу самогубства. Тому далі подивимося на хвору і нашу Європу. Чи є там такі проблеми, чи треба нам туди йти? Ну, по-перше, тут було про війни сказано, що існують в Україні багато війн, так? І все, тільки нас гарячої не вистачає. Ну, мабуть, для того, щоб нас побороти, гарячої не потрібно, бо якраз, мабуть, інформаційна війна проводить до того, що українці вже лбами готові, щоб тільки осталось потім вести війська і підтримати когось одних із них. І все. Більше нічого не потрібно. Тобто нас вже можуть перемогти і так. Тобто нам потрібен якийсь щит, так? Куди нам піти? До Росії зрозуміло, що це йти в пащу далеко. Кого? До Європи. Між всіми членами НАТО, Альянсу, яке все ж таки очолює Сполучені Штати, не було жодного серйозного військового конфлікту. Да, це були тренування, вони сьогодні стоять між ким? Туреччиною і Грецією. Мається за 50 років, так? Да, і все. Те, що стосується там, Югославії, там, інших проблем, це ніяким чином не стосується парасольки НАТО. Там цього нема. Косово – це не тільки проблема Європи, це початок проблеми Європи. А сьогодні вже і Меркель, і Саркозі кажуть про те, що Європа рухалась неправильним шляхом. Чому? Бо цивілізаційна сьогодні кількість мусульман, які прибули в ці країни, цивілізаційно починають її рішати настільки, що вже і Саркозі, і Меркель кажуть, ми припустились великої помилки. Бо християнські цінності сьогодні вже фактично перестають існувати в Європі. Тобто треба ще 30-40 років, і Туреччина, Іран, все інше приміститься в Європу. Тобто, фактично, Європою будемо ми з вами. Тобто, нам сьогодні потрібно ще встигнути вступити, мабуть, в НАТО, тримати якісь технології і все інше, але потім піти все ж таки, мабуть, своїм шляхом. Бо ті всі виступи, які сьогодні показували, багато цих виступів, англійські виступи, да, там одні люди йдуть з іншими проблемами. Давайте згадаємо, які виступи були Європи в 70-ті роки. То проти війни, то за солідарність, то були виступи за солідарність, свобода, рідство і братство, як то кажуть. Сьогодні, як правило, да, кефір подорожчав, там на 5 центів проїзд подорожчав. Всі дуже, це не духовний протест, це тут щось не те, це гниле щось таке йде. Да? А стосовно тих, які били і ломали і підпалювали магазини, то, мабуть, по телевізору всі бачили, коли у цих хлопців починають питати, а чому ви взагалі протестуєте, що відбувається? Вони просто кажуть, та у нас, вибачте, проголосували, і в наших клубах
рано їх закривати стали. А мені той банк не дав кредиту, бо в мене мотороли я хотів купити. Він пішов його грав. Розумієте? Тобто, оця криза європейська, до неї ще додається криза цивілізаційна. Тобто Європа стає сьогодні на грані, можливо, якоїсь більше навіть катастрофи. Ми до цього ще не дійшли. Погано це чи гарно, не знаю. Але у нас інші проблеми. У нас проблеми, казали, побудова демократичного суспільства. Значить, сьогодні, мабуть, я хочу підвести, мабуть, черти того, що я сказав. Я згоден з тим, що ми повинні шукати об'єднання наше в якомусь соціальній моделі, да, якоїсь нові. Але не треба забувати, що в цій соціальній моделі повинні бути присутні не тільки меркантильні якісь цінності, а цінності, які повинні передаватися від покоління в покоління. Тобто, які вже якісь були, наживаємо нового багажу, передаємо далі, як естафетну паличку, яка повинна бути Україною, а не Росія Україною, ще якимось таким незрозумілим чимось утворенням. Ось. Ну, що стосується ядерної зброї. Ну, це можливо, я не вважаю, що це якась дуже сильна загроза для планети всіх. Тому що не кожна країна, і взагалі більшість країн, не може просто отримати ядерну зброю. І загроза є якраз не то, що ядерна бомба вибухне десь цивілізаційно, а тому, що з цими атомними бомбами треба щось робити, бо вони ж не вічні. Їх треба утилізувати, їх треба випробувати, десь зривати. І, наприклад, Німеччина, можливо, і побудувала атомну бомбу, але немає колонії, їй нема куди дівати ту бомбу, коли вона пролежить 30-40 років, просто її настапить, їй треба що? Знищувати, зривати. А ми вже докатилися цивілізаційно до того, що ще в 70-80 роки, а навіть раніше, половина акваторії Тихого океану і Атлантичного завалена вже бочками з зарином, заманом, з будь-якою зброєю хімічною. Тому нам буде достатньо навіть прийти в сумірки цивілізації, навіть без ядерної війни. Ми вже не так до цієї ситуації готові. Якщо я вважаю, що таки Україна не знаходиться в такому кризовому стані, як вся Європа, але у нас є проблема, це наша влада. Ось, і куди нас приведе ця влада, до яких інших галузей модернізації, це вже інше. А взагалі, тобто мені дуже сподобались думки і думок.